Термін «інтервальне голодування» містить різні варіанти цього дієтичного прийому. Доба ділиться на два вікна, в одне вкладаються всі прийоми їжі за день, в друге – години, під час яких їсти не можна. Для многих это, знаете, такая волшеб... Для багатьох інтервальне голодування – це, знаєте, така чарівна пігулка для того, щоб швидко і спокійно позбутися зайвих кілограмів. Є кілька варіантів. Найпоширеніші – 16 годин голодування і 8 годин, впродовж яких можна їсти. Є ще варіанти – 20 годин голоду і 4 години. Є доба через добу. У такого способу харчування є низка протипоказань. Він підходить далеко не всім. Найголовніше протипоказання, якщо у людини є захворювання жовчного міхура, і вона може навіть не знати про це. Інтервальне голодування може відправити її просто на операційний стіл. Чому? Тому що ідеальний фізіологічний проміжок між вечерею та сніданком має становити 12 годин. Дуже важливо поснідати у першу годину після пробудження. Якщо притримуватись принципів інтервального голодування, порушується фізіологічний ритм, до якого наш організм звик. Тому інтервальне голодування – це ніяким чином не диво, не магія, а на мій погляд, це розподіл калорій впродовж доби. Якщо ж протипоказання вас не лякають і ви вирішили їсти за принципом періодичного харчування, то все одно доведеться відмовитись від солодких і борошняних страв. Людина починає замислюватися над тим, що вона вживає у їжу. Починає в чомусь себе обмежувати. Я зустрічала багатьох людей у своїй практиці, які притримувались інтервального голодування, але їли абсолютно все. Солодощі, хлібобулочні вироби, тістечка. При цьому 16 годин голодування, по суті, не дають ніякого результату. Але якщо людина у ці 8 годин вживає нормальну, збалансовану їжу з усіма необхідними нутрієнтами, обмежує кількість, то, безперечно, результат буде.